Прогноз погоди на середу, 13 вересня. Схід сонця 6 година 26 хвилин, захід 19 година 9 хвилин. Місяць у Близнюках, 24-та місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – плюс 7,2. В Миколаєві був зафіксований у 1945 році, а найвищий – плюс 32,5 у 2011 році. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 13 вересня 2017 року у Миколаєві та області очікується мінлива хмарність з проясненням, без опадів. Вітер північно-західний від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 758 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 41%. В Миколаєві нічна температура плюс 18 градусів, а в день плюс 28 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується плюс 17, плюс 19 градусів, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 25, плюс 28 градусів.